Із самого ранку у Свято-Троїцький собор поспішають лучани. Розпочалось богослужіння з нагоди свята пророка Іллі. Чимало людей до храму йдуть з дітьми. Разом з сином Іллею йде помолитись і пані Жанна. У цей день, каже жінка, намагаються завжди піти до храму, аби попросити у святого здоров'я сину та усій родині. А ще, по можливості, йдуть до сповіді. Святе письмо розповідає, що пророк Ілля з малих літ присвятив себе Богові, оселився в пустелі і жив у молитві та суворому пості. У ці часи царем Ізраїлю був Ахав, який закликав людей поклонятись ідолам. Натомість святий Ілля ревно молився та просив схаменутися, покаятись та повірити в Бога. А царю Ахаву від імені Бога оголосив, що за його нечестя в ці роки настане страшна посуха. Не буде ні дощу, ані роси, хіба що за його молитвою. Так і сталося. Знаємо про таке свято, знаємо традиції трошечки, йдемо в церкву, як ви бачите, саме в це свято. До релігійних свят стараємося завжди приходити, от скоро будуть спаси в нас, то будемо ходити, святити мед, фрукти, от, тобто більше таких до релігійних свят, а в прикмети так. Окрім того, пророк Ілля турбувався про бідних, вдів та сиріт, воскресив небіжчика та піднявся на небеса у вогняній колісниці. Прихожани церкви вірять у написане в Біблії, а от у традиції та обряди – не дуже. Святого Іллю я почитаю, як і всіх решта наших святих, тому що, як говориться, вони направляють нас на правильні діяння. Прикмети, ну, які ґрунтуються на наукових здобутках. А щодо Іллі, я знаю, що він є покровитель громовержців, що він, не розумієте, посилає нам благодать Божу у вигляді дощу. Десь якісь традиції, є ще й народні прикмети різні. Ви знаєте, я не дуже на народні. Ну, дотримуюсь, якщо знаю, так не пам'ятаю. Маєте родичів когось Іллі? Ну, далеких є, а таких близьких то немає. Але так сьогодні я вирішила собі відвідати храм, є вільна хвилина. За народними прикметами та звичаями цього дня часто бувають нічні грози та блискавки. Якщо падає дощ, то він вважається благодатним. Після 2 серпня не рекомендують купатися, бо кажуть, Ілля воду остудив. А ще з'являються перші ознаки похолодання, а саме відчутна різниця між температурами ночі і дня. Народна прикмета говорить, на Іллі до обіду літо, а після обіду – осінь. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк.